тестування чилера. В даний момент працює два компресори. Задано опустити до температури 11, зараз фактично 22,9. Як споживач підключено інший чилер із баком і помпою. В даному чилері помпи не передбачено, оскільки немає баку. Пластинчастий теплообмінник. І чуємо, як вмикаються вентилятори. Ось фактично. Кабелі не йдуть в стандарті, це просто в даний момент для зручності підключення. Чилер знизу повністю обвішується ось такими от самими сітками. І вон там дані сітки. Уже 14 градусів. Дана температура плюс 11 вказана на вході в чилер. На виході із чилера буде задано плюс 6. Якщо буде задано 15 градусів, буде на виході 9. Тобто мінус 5 градусів, 5-6 градусів. А от зараз чилер має зупинитися на відмітці в 11 градусів. Один компресор вимкнувся, другий в даний момент працює. І повністю вимкнувся другий компресор. Оскільки в теплообміннику ще є холодний фреон, воно по амплітуді ще зупиняється. По факту в бакові у споживача температура 6,3 градуси. 6,1. До 6 охолоджує. Все як було і задумано. Все, всім дякую і гарного дня.